Операція зі звільнення Мосула від бойовиків Ісламської держави розпочалась в Іраку. Урядова армія буде атакувати місто за підтримки коаліції США. Нині регіон патрулюють американські військові літаки. Нинішній наступ може бути найбільшим з 2003 року після вторгнення США в Ірак, усунення від влади Саддама Хусейна. У ніч проти неділі наступ на Мосул розпочали курдські бойовики. Місто найбільше на півночі Іраку. До початку війни в ньому жили 2 мільйони людей. Ми будемо разом, як нація, незалежно від релігії. Ми відбудуємо місто разом із мосульськими людьми. Ми повернемо життя і стабільність у Мосул. Скоро ми об'єднаємося з Мосулом і піднімемо прапор перемоги. Після цього в місті більше не буде бойовиків Ісламської держави. Ми врятуємо вас від тероризму і ІГІЛу.